Я Максим Степанов анонсував. Це от власне ліки, які впливають на імунну відповідь. І ця діюча речовина основна це гідроксихлорохін. Його застосовують у ліках проти малярії, також у ліках проти вірусу Еболи, який пам'ятаємо в Африці кілька років тому. Це теж була така велика епідемія, але лише поширилася на щастя в Африці. Її швидко досить зупинили. І от цікавий момент, що дійсно ці всі протоколи, які є в Україні, він дійсно затверджений, але лікування там експериментальний. Про це нам говорили і в МОЗ, і в Центрі громадського здоров'я. І от цікавий момент, який хотіла би також продемонструвати, цей державний експертний центр МОЗ нагадує усім лікарям, це звернення, власне, для лікарів, і ця вся інформація для лікарів, що якщо при використанні цих ліків, а їх можна використовувати лише з письмового дозволу пацієнта, тобто людина має знати, що її лікують не доведеними доказовими ліками, а експериментальними, лікар має право давати відповідні дози, так, які він знає, які рекомендовані власним МОЗом. І якщо є побічні реакції або відсутність ефективності цих ліків, то неодмінно обов'язково лікар в обов'язковому порядку має повідомити, є отака от спеціальна база, автоматизована інформаційна система з фармаконагляду. Тобто тут очікують усі скарги чи повідомлення про те, наскільки дієвий чи не дієвий цей препарат. Тобто ми маємо фактично таку ситуацію вперше в світі, так, коли є такий вірус, а доказових остаточних ліків ніде немає. Тому от лікарям, зокрема, і в Україні дозволили використовувати ці препарати. От пан Степанов сказав, що закупують ще одну партію цих ліків, але все одно нагадаємо, що от є ризик того, що так можуть вони не спрацювати або бути побічні реакції. Ну і не варто сподіватися, що вони у вільному доступі з'являться в аптеках. Так. Це в першу чергу. Це лише в лікарні. Так. Угу. І даний препарат повинен використовуватися, теж за словами міністра охорони здоров'я, при тяжких та критичних станах захворювання на коронавірус. Отже, ще й до такої теми давайте приступимо. Після того, як скандальні плівки брата очільника Офісу Президента опублікували, Денис Єрмак намагався завербувати одного із фігурантів. Про це розповів сам Сергій Шумський в інтерв'ю для видання «Забавель». «Ми списувалися. Він намагався мене завербувати. Наскільки я знаю, ти ні копійки не брав, а тебе провокували на злочин, обговорюючи якісь гроші. Я йому відповів, що треба віддати гроші. У відповідь отримав повідомлення. Тобто ти не за мене?» І дописав, що шахрай усіх кинув. Шахраєм він називав Діму Штанька. Але ж я знаю, що це не так. Тому або правда переможе, або нас завалять. Нагадаю, наприкінці березня народний депутат Гео Лероса оприлюднив відеозаписи, на яких брат Андрія Єрмака, Денис, веде перемови із претендентами на посади. За фактами можливих зловживань, спеціалізована антикорупційна прокуратура розпочала провадження. Натомість ДБР і СБУ взялися розслідувати факт публікації матеріалів і викликати Лероса на допити. Просто зараз долучаємо до нашого етеру Олександру Решмеділову, аналітикиню Фонду громадської дипломатії. Вітаю вас, пані Олександро. Вітаю вас, Наталочко. В першу чергу, так, навзаєм, і доброго здоров'я вам бажаємо. Вашої думки хочеться почути з приводу такого загального сприйняття, взагалі політичного. Наскільки плівки Єрмака створили серйозну проблему для Зеленського? Ну, давайте розуміти, загальний контекст полягає в тому, що підводячи підсумки, зараз ми з вами розмовляємо, це рівно рік, як президент Зеленський виконує обов'язки президента і після перемоги. І чи зміг він умовно відсторонитися від попередніх електоральних циклів, коли різного роду плівки в нас змінювали політичну погоду або впливали на наш політичний ландшафт? В кожного президента були свої плівки, які надавали досить серйозного краху політичним кар'єрам. Ми знаємо, що були такі плівки у Кучми, були такі плівки і в Порошенка, були, ну, не так, можливо, в персонально, як в оточення. Згадаємо справу тоді Гладковського, які нагробили дуже багато галасу і шуму. Але ось з приводу Єрмака, я думаю, що логічно було б відійти від справ на період певних розслідувань. Або як
якось показати, що всі перед законом рівні, як, в принципі, на дебатах Зеленський і говорив, що не буде ніяких привілейованих станів, не буде ніяких додаткових, знаєте, там поблажок або ще чогось. І загалом мені здається, що ключове питання навіть не так до самого Зеленського, можна вважати це ударом чи не можна, по оточенню, по репутації, як це серйозний камінь вгород правоохоронної системи і антикорупційної вертикалі. Бо ми бачимо, скільки багато різних органів задіяно, і ДБР, і СБУ, і САП, антикорупційна прокуратура, і загалом безпосередньо і до Офісу Генерального прокурора можна було б задавати багато запитань. Ми ж бачимо, що в нас вже змінився новий очільник прокуратури, безпосередньо вже пані Венедіктова. Чи стане вона так, такою собі рібошапкою в юбці, знаєте, в спідниці? Ми це подивимося, наскільки вона зможе бути ефективною, щоб не було ось цього розчарування. Бо я чула попередню тему, говорили про МОЗ і які розчарування там. Ми ж навіть не встигаємо запам'ятовувати прізвища міністрів. Їх так швидко змінюють. Ну, в принципі, прокурорів змінюють так само швидко. Тут треба показувати не тільки, знаєте, весною посадки, тут треба показувати, що і власні авгієві конюшні можна почистити. Бо якщо цього зробити не можна, і всю ключову роботу з обіцянок, які виносив і Зеленський в своїх передвиборчих матеріалах, і загалом, які фігурують, як у нас великі резонансні такі справи, то треба ж показувати ефективність. Бо інакше, мені здається, що будуть запитання до всіх фігурантів правоохоронної системи, і мені здається, що поки там ефективних гравців важко знайти. От поки ще не приступили так до більшого обговорення саме правоохоронної системи, так і саме відкриття і кримінальних справ, так в контексті цієї справи. А от що стосується найближчого оточення, от дивіться, попередника, так би мовити, очільника Офісу Президента, ну, досить таки легко, так, змінили зараз на Єрмака. Чи буде хоча б на час, можливо, слідства? Ну, от як згадати хоча б теж нещодавно ситуацію, не менш скандальну, можливо, щодо першого заступника голови Київської міської державної адміністрації Миколи Поворозника, та він попросив відсторонити його з посади на час розслідування, та там про можливі теж якісь корупційні закиди їм робили. А от тут, в даному випадку, поки ось ця вся ситуація із цими плівками набуває такого розголосу, чи побачимо ми тимчасово таку відсторонену від своєї посади, чи ні? Як ви думаєте? Я саме на цьому аспекті робила наголос в своїй першій репліці, що це було б логічно. А чому цього не відбувається? Взагалі, коментарів від Зеленського ми так, ну, досить таки мінімально почули, скажімо так. Ну, я більше того пам'ятаю, як ваш телеканал транслював брифінг Єрмака, і коли пояснювали, що можна задати будь-які питання під цією трансляцією, ми почуємо відповіді, але на всі ключові запитання, які стосувалися безпосередньо плівок, ми відповіді не почули і, скоріш за все, і не почуємо. Зміна Богдана на Єрмака відбулася, тому що було на кого змінювати, і команда Зеленського і так показує дуже малу лаву запасних. Я навіть кажу завжди, що це не лава запасних, це певний табурет. І з-під Зеленського його постійно вибивають. Якщо подивитися загалом оце протиставлення, умовно, стара влада погана, нова влада принципова інакша, то тут вже, підводячи певну риску цього року президентства, потрібно буде пояснювати, чим же вона відрізняється, що зроблено, кого притягнути до відповідальності. Бо коли Зеленський казав Порошенкові, я ваш вирок, пам'ятаєте, я не ваш опонент, я ваш вирок, то треба показати, чим відрізняється. Бо поки ми бачимо, що ключову роботу навіть і по тій самій Ленінській кузні робить якраз не прокуратура і не команда Зеленського, це робить більше Андрій Портнов, його команда, то тут питання, хто робить цю роботу і чиїми руками Зеленський буде щось там пояснювати і показувати свою активність. Мені здається, що тут головне таке кредо в команди Зе, щоб
таке зробити, щоб нічого не робити? Бо дуже багато мемів і зараз тролінгу в соцмережах і з приводу подолання епохи бідності, і з приводу посадок. Але чи будуть певні виправдовані, пані Олександро? У нас просто завершується час, і тут буквально коротенько, можливо, ваша думка. От дивіться, голова партії «Слуга народу», пан Олександр Корнієнко, він що зазначив? Президент зробив дуже, як він каже, правильний акцент. Він і вся наша команда чесна, і нічим таким ми не займаємося. І сама постановка питання, що ми повинні в чомусь виправдовуватися, вона несправедлива. Ось така позиція для президента, наскільки вона приємна, насправді, взагалі, прийнятна. Серед «Слуг народу» це ж не перші плівки, які б'ють по їхніх рейтингах і сприйняттю. Вони завжди починають спочатку виправдовуватись самі, потім звинувачувати всіх, що їх на чомусь там схопили або помітили, так? І ще умовно суспільство, громадяни стають винними в тому, що дізналися певну інформацію. Тому отака лінія поведінки, вона мене не дивує, вона вкладається в загальний контекст реагування. Вони так і не навчилися кризово реагувати і робити висновки зі своїх попередніх помилок. Оце дуже погано. Зрозуміло. Спасибі вам велике, що знайшли час долучитись до нашого ЕТРу. Нагадаю, Олександра Решмедієлова, аналітикиня Фонду громадської дипломатії, була з нами на зв'язку. Ну і у ці... Сьогодні в Україні стартує, можна сказати, в ці хвилини онлайн-фестиваль європейського кіно, стрічки виробництва Європейського Союзу. Можна подивитися, не виходячи з дому. Ось так євроспільнота намагається допомогти у боротьбі з коронавірусом. Закликають українців сидіти вдома.